Пане Олексію, як ви бачите з точки зору цих рішень, що зміниться на політичному ландшафті між Україною і Росією? Як зміниться диспозиція сил? Дивіться, мені здається, що наразі виглядає так, що є висока ймовірність, що в Росії можуть все ж таки визнати самопроголошені республіки окремими утвореннями. Поки що, звісно, тут взяти такий тайм, пауза, да, але така драматична, давайте так назвемо, тому що справді це підвищення, ми розуміємо, ставок. Ну таки, якщо Росія визнає їх як незалежні країни, то це йде, назвемо так умовно, абхазський сценарій. Тобто, грубо кажучи, по суті, це буде означати, що Мінськ, в тому Мінськ-2, як ми його знаємо, він вже не є чинним. Да? Тобто, по суті, Росія в такому разі вона показує, що вона виходить з Мінська і, відповідно, буде діяти в інший спосіб. Да? Тому що, ще підкреслю, якщо ми уважно з вами читаємо Мінськ, то там написано, що все ж таки йде мова про окремі райони Донецької, Луганської області. України. В складі України. Абсолютно вірно. А створення незалежних держав, да, або визнання незалежними державами, оці окремі райони, це, звісно, вихід за межі Мінська. Ну, таки, тут є нюанс в тому, що... Так виходить з їхньої риторики, що вони намагатимуться якось... нав'язати Заходу, змусити після цього рішення я не виключаю, Україну що, виконувати Мінськ. Я не виключаю, що це є спроба зараз вплинути на Володимира Зеленського, тому що з його боку ми неодноразово зараз чули позицію, що Україна не виходить з Мінська, вона підтримує Мінські домовленості, як спадок від Петра Порошенка, але який дістався, такий дістався. Але готова говорити про безпекову ту частину і гуманітарну частину. А політична частина, це для цього потрібна зустріч голів нормандського формату. Але дивіться, тут є ще зараз інтрига в іншому. А в якому форматі Росія собі буде, ну, от якщо вона визнає, уявимо собі, самопроголошені республіки, то це буде в межах всієї Донецької, Луганської області, чи лише в межах непідконтрольної території, яка є зараз. І це, насправді, дуже важливий нюанс. Тому що від цього буде залежати, що буде відбуватися далі на Донбасі. Ну, там, до речі, в ході сьогоднішнього засідання Радбезу один з міністрів пропонував та розширити межі.